Чемпіони серед нас, кращих спортсменів, їхніх тренерів та меценатів нагородили в Івано-Франківську. Традиційно по закінченні року, що минає, галузевий департамент відзначив кращих. Перші у переліку спортсменів року – учасники Олімпійських ігор. Штовхальниця ядра Галина Облищук зізнається, рік був багатий на події. Заліковування травми, змагання в Ріо-де-Жанейро, втрата тренера. Ну і, звичайно, підготовка до нових змагань. Мені було попасти на Олімпіаду, я попала. Тобто моя мрія, яка була от за 10 цих років, які я займаюся легкою атлетикою, вона збулася. Медаль – це дуже важко говорити, тому що дуже сильно розвинута легка атлетика взагалі в світі. А у нас чим рік, тим менше в Україні. Таеквондо – це порівняно новий вид спорту, який розвивається дуже швидко. Тренери кажуть, наразі Івано-Франківськ ще не має багато переможців на міжнародному рівні. Але судячи з великої кількості дітей, котрі відвідують місцеві секції таеквондо, такі перемоги не за горами. Найвищим результатом для спортсмена та тренера із таеквондо і кікбоксингу Данила Тимчишна в цьому році стало завойоване срібло на чемпіонаті Європи. Треба бути більш хитрим і швидким, ніж сильним і витривалим. В перспективі, так, через пару років Україна стане дуже сильною по тейквондо в світі, я думаю. Сенсацією року в спорті визнано легкоатлетку з інваспорту Юлію Шуляр. Юна спринтерка упродовж 2016-го об'їхала чимало країн і майже з кожних змагань поверталася не з пустими руками. Плани на наступний рік традиційні – участь в чемпіонатах України, Європи та світу. В Еквадорі взяла два других місця на 200 і на 60 метрів. В Італії я взяла на три перших місця на 60, 200 і 400 метрів. В Туреччині також була 60, 200 і 400 метрів. А от кращою спортивною установою року визнано центральний стадіон «Рух». Його дирекція запевняє, цей рік був вдалим початком. Місто отримало свою команду «Тепловик Прикарпаття». І міські трибуни знову наповнилися гулом уболівальників. Наступного року тут роблять ставки на ремонт окремих секторів та на перемоги новоствореної футбольної команди Івано-Франківська. Так як Володимир Ковалюк суміщає дві посади – директора стадіону та тренера команди, то справа просувається одночасно та взаємопов'язано. У минулому тренер «Тепловика» – відомий футбольний захисник. Зараз ми працюємо над цим, щоб знайти футболістів, які могли б підсилити нашу команду. У нас в команді тільки будуть грати наші футболісти, які вихованці із Івано-Франківської області, з нашого міста. Ми не хочемо запрошувати ні одного футболіста з чужої області, бо я рахую, що ця команда повинна бути для нас. Етапно ми робимо реконструкцію стадіону «Рух». Зараз ми робимо східну трибуну, там, де вболівальник має право сидіти, де є пластмасові сидіння. Проводимо зараз тепло. Я думаю, що після нового року вже буде запущене тепло, що трибуна буде обігріватися, міняємо освітлення. Нині в Івано-Франківську культивується півсотні різних видів спорту. Одні занепадають, інші посилено розвиваються. В цьому році івано-франківські спортсмени понад 200 разів піднімалися на п'єдестал пошани. Стабільно вже декілька років поспіль таким своєрідним лідером в спорті є категорія таеквондо. Також дуже успішно кожного року виступають наші спортсмени в виді спорту, який називається кікбоксинг. І час від часу бувають спортсмени з інших видів спорту, де теж добиваються серйозних результатів. Зокрема, це легка атлетика, це вільна боротьба, це різні види єдиноборств, це веслування на байдарках і каної. Лише з 32 видів спорту в Івано-Франківську відбуваються офіційні чемпіонати та кубки міста. Це говорить про стабільність. Популярність видів спорту щороку і навіть щомісяця змінюється. Це залежить від умов, в яких займаються спортсмени, від того, які спортивні споруди, наскільки вони якісні, і також залежить від фахівців. 2016-й став як роком перемог, так і подекуди роком розчарувань, кажуть в департаменті спорту. Зокрема, в Івано-Франківську так і не відбувся Кубок Європи зі спортивної ходьби. Недостатня матеріально-технічна база для розвитку окремих видів спорту. Наступного року в Івано-Франківську планують покращити умови тренувань для спортсменів. У найближчій перспективі – облаштування сучасного легкоатлетичного стадіону. Оксана Семко, Сергій Щочкін, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.